7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Два ворожих обстріли зафіксували українські військові на Донбасі. По оборонцях Новолуганського незаконні збройні формування били з гранатометів і великокаліберних кулеметів. Під вогонь окупантів потрапили також захисники Кримського. Там противник застосував автоматичний гранатомет, великокаліберний кулемет і іншу стрілецьку зброю. Втрат серед наших військових немає. На ділянках розведення сил ситуація стабільна, зберігається режим тиші. Із передової матеріал Ігоря Левенка. Світлодарська дуга, Новолуганське. У центрі селища шикуються бійці Національної гвардії, аби попрощатися і востаннє віддати шану своєму побратимові. Сержант Сергій Михальчук загинув 14 грудня внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Йому виповнився 21 рік. Отче наші, це на небесах. Сергій Михальчук родом з Дергачів, що під Харковом. Розвідник бригади швидкого реагування Національної гвардії. Понад рік тому він добровільно пішов захищати Україну слідом за своїм старшим братом. Бригада нині утримує одну з найгарячіших ділянок операції об'єднаних сил. І Сергій виконував найскладніші бойові завдання. Його назвали рукастий, бо він що робив, все доводив до ладу. Зі зброї чи то якісь побутові питання. Він все вирішував, все швидко, все в нього планували далі по службі, щоб він ріс, бо молодий хлопець з багатодітної сім'ї. Свої кошти він і брат вони надсилають мамі. Їх шестеро в сім'ї. Героїв наших виросли квіти братній любові, зійшли сонце волі долі народу. Господи. Ворожий артилерійський обстріл почався раптово посеред дня. На позицію Сергія прилетіло кілька мін. Побратим загиблого на псевдовеселий каже, вони кинулися в укриття. В останній момент Сергій затулив його своїм тілом і прийняв усі уламки на себе. Веселий отримав легке поранення. Він повністю прикрив мене. Мені дуже повезло, в мене тільки праве плече поранене. Він мені подарував життя. Я можу подякувати його батькам, у них дуже чудовий син. У багатодітній родині Михальчуків Сергій був шостою дитиною і третім наймолодшим сином. На прощання із нацгвардійцем прийшли й мешканці Новолуганського, здебільшого бабусі-пенсіонерки. Жалко молодих хлопців, дуже жалко. І за що, за що? За проявлений героїзм командування підрозділу представило Сергія Михальчука до високої державної нагороди. Вогонь! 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 З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал «Інтер». Понад 10 тисяч одиниць зброї і боєприпасів вилучили правоохоронці в Рівному. Схованку влаштував у себе в гаражі чоловік, якого підозрюють у замаху на суддю та підпалі автомобіля. Під час трусу в нього знайшли 70 корпусів гранати, запалів до них, майже 4,5 кілограми тротилу, 2 кілограми пластиду та саморобний радіокерований вибуховий пристрій. А ще гранати та підствольний гранатомет, пістолети, автомати Калашникова і понад 10 тисяч набоїв різних калібрів. Також знайшли записи з прізвищами людей, щодо яких планувалося злочини. Наразі в поліції перевіряють причетність затриманого до інших правопорушень і встановлюють його спільників. Несправні електропроводка чи побутові прилади. Така, за висновками ДСНС, попередня причина пожежі в Одеському коледжі. Про це заявив начальник Нацполіції в Одеській області Олег Бех. Експертиза встановила, зайнялося в кабінеті на третьому поверсі, потім вогонь поширився всією будівлею. У закладі не було протипожежної сигналізації. Нагадаю, через займання в Одеському коледжі загинуло 16 людей. Директорка закладу наразі під домашнім арештом. Її звинувачують у службовій недбалості. Сутичками завершилася напередодні акція протесту біля Верховної Ради. Мітингували через відкриття ринку землі. Протестувати вийшли кілька тисяч людей. Деталі у нашому сюжеті. Аграрії, фермери та громадські організації прийшли вимагати від нардепів зняття з розгляду парламенту законопроекту щодо ринку землі. Земля
це те, що нас годує. І люди, які працюють на землі, вони не тільки зараз забезпечують продукти харчування, а те, про що забуває сказати влада, економічну складову, екологічну складову. Акція протесту спочатку мирна, ближче до півдня переросла у масові сутички між правоохоронцями та активістами національних дружин. Ті намагалися розгорнути армійські намети просто посеред проїжджої частини на вулиці Грушевського. Силовики почали відтісняти натовп, зав'язалася бійка. У бік правоохоронців полилася зеленка та полетіли палки. Спецпризначенці застосували газові балончики. Ми захищаємо порядок. А чого ти палати? Вони почали заливати. Чого палати? Скажи, будь ласка. А ти мені скажи, що можна? У мене є заявка на мітинг. Яка заявка? Дивіться. Є розпорядження того, що ти можеш поставити все, що ти захочеш, правда? По обіді сутички продовжувалися біля будівлі Верховної Ради. Учасники акції протесту почали розбирати тротуарну плитку і жбурляти в правоохоронців. Ті у відповідь застосували спецзасоби. У масовій бійці постраждали і поліцейські, і мітингувальники. Було затримано 26 осіб, вони знаходяться в районному управлінні, аналізуються всі дані, які в нас є, відео, інформація від свідків. Постраждало на теперішній час 17 поліцейських, звернулося з різними, на щастя, легкими травмами. Двоє цивільних осіб звернулося до лікарняних закладів. Після зіткнень мітингарі акцію оголосили безстроковою. Даніл Снісар, Геннадій Анікенко, телеканал «Інтер». Мітингували проти відкриття ринку землі в регіонах. Основна вимога аграріїв – не допустити продажу земель іноземцям. Через акції протестів вечірнє засідання, на якому мали розглядати земельне питання, не відбулося. Спікер Верховної Ради Дмитро Разумков відкрив і відразу його закрив, щоб продовжити консультації між фракціями щодо законопроєкту про запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення. На роботу до Німеччини. Німецькі політики узгодили програму, яка має зробити країну привабливою для іноземних працівників. Йдеться про трудових мігрантів з країн, які не входять до ЄС. Докладніше розкаже Тетяна Лугнова. Профільні міністри, представники великого бізнесу та профспілок. Усіх їх зібрала канцлер Ангела Меркель, щоб порадитися, як зробити Німеччину привабливою для кваліфікованих кадрів із-за кордону. Після кількагодинних дискусій учасники зустрічі підписали документ – програму, яка має спростити працевлаштування в Німеччині громадян з країн, що не входять до Євросоюзу. Дуже важливо, щоб Німеччина була привабливою і відкритою для країн, які не належать до ЄС. Адже кваліфіковані кадри шукаємо не тільки ми. Конкуренція надто велика. Це означає, що ми повинні пропонувати вигідні умови праці та комфортне соціальне середовище. А в цьому велику роль відіграють питання інтеграції. Це дуже важливий крок в історії Німеччини. Ми позиціонуємо себе як країну мігрантів і ставимося до цього факту з прагматичною розсудливістю. Щоб потенційні трудові іммігранти обрали Німеччину, політики планують спростити процедуру отримання візи і визнання дипломів. Ми визначили сферу відповідальності кожного міністерства. Наприклад, за візові процедури і підтвердження дипломів відповідатимуть Міністерству внутрішніх справ і МЗС. Але є багато інших питань, які ще треба вирішити. Ми хочемо не лише знайти необхідних фахівців, але й без зайвої бюрократії допомогти їм переїхати на нове місце роботи. Узгоджена програма – це додаток до нового імміграційного закону, який набуде чинності в березні наступного року. І відкриє німецький ринок праці для громадян країн, які не належать до ЄС, зокрема і для українців. Спробувати працевлаштуватися в Німеччині зможуть не лише висококваліфіковані кадри, а й фахівці з професійною освітою. Причому приїхати до країни вони зможуть без трудового контракту на руках. Достатньо буде продемонструвати знання мови і підтвердити фахову кваліфікацію. Потім отримати спеціальну візу і вже на місці півроку шукати роботу, самостійно оплачуючи житло. Жодних соціальних виплат протягом цього часу Німеччина не надаватиме. Скільки фахівців не вистачає Німеччині, хоч і приблизно, але вже підрахували. Йдеться про кілька сотень тисяч вакантних робочих місць. Професії найрізноманітніші. Програмісти, електротехніки, металурги, медсестри, санітари, інженери. Та кухарі. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер». І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.